астрологічний прогноз на 1 листопада. Овен. Зірки радять вам не втрачати сміливості. Постарайтеся налагодити відносини з усіма, з ким ви у напружених відносинах. Можливо, через незалежні від вас причини ви упустите вигідні замовлення. У справах сердечних передбачається несподівана приємна подія. Тілець. Життєво необхідно, щоб ви зберігли свої найпотаємніші мрії і плани в таємниці від сторонніх. Уникайте порожніх розмов, і все стане на свої місця. Вірогідні грошові надходження, які допоможуть розібратися з проблемами, що виникли останнім часом. Близнюки. Несприятливий день для спілкування з партнерами, для колективних заходів, сімейних відносин. Уникайте порожніх розмов. Зберігайте свої мрії при собі. Зірки не сприяють любовним пригодам. Вечір цього дня проведіть з коханою людиною в тихій, спокійній обстановці. Вірогідні подарунок від близької людини або приємна звістка. Рак. Ваші почуття придбають велику глибину і яскраве забарвлення. Ви не повинні пропустити цей сприятливий період для роботи, творчості і контактів з найближчими людьми. Присвятіть цей день сім'ї і близьким родичам. Лев. Хибні уявлення про партнера або хибна оцінка ситуації можуть спричинити за собою фінансові втрати. В особистому житті передбачаються несподівані зміни. Можливо, станеться якась велика подія, учасником якого неодмінно опинитесь ви. Не втрачайте самовладання. Діва. Сприятливий день для духовного вдосконалення і пізнання вічних істин. Постарайтеся налагодити відносини з усіма, з ким ви в сварці. День сприятливий для очищення, подорожей, прогулянок. Грошові надходження допоможуть розібратися з проблемами. Терези. Будьте сьогодні напоготові. Сторонній вплив, зіткнення з недругами чи непорядність партнера можуть завдати істотної шкоди вашому здоров'ю. Не виключено, що вам буде потрібна матеріальна допомога. Не соромтеся звертатися за нею до друзів або родичів. Скорпіон. День сприятливий для тих, хто збирається в подорож. Цей день буде відзначений оптимізмом і відчуттям щастя. Рекомендується вийти за звичні рамки поведінки, але не зраджувати своїм принципам і установкам. Не сумнівайтеся в щирості оточуючих вас людей. У другій половині дня досить імовірний несподіваний сімейний конфлікт. Стрілець. Несприятливий день для сімейних відносин і любовних пригод. Схильність до ризикованих операцій може штовхнути вас на явну авантюру. Проте вірний розрахунок і знання людей зробить ризик виправданим. Козиріг. Скоріш за все, ваша захопленість і прагнення до матеріального благополуччя закрила від вас справжній стан справ або відштовхнула від вас деяких знайомих. Постарайтеся налагодити з ними відносини. І все буде гаразд. Не можна відмовляти в проханнях, проявляти жадібність, егоїзм. Водолій. Сьогоднішній день пов'язаний з трансформацією психічної енергії і подоланням спокус. Ймовірно, відчуження від навколишнього світу. Сьогодні, як ніколи раніше, вам потрібно проявляти терпимість і стриманість, інакше ви ризикуєте втратити все і відразу. Сконцентруйте свою увагу на дітях. Вони потребують вашої підтримки. Риби. Зниження життєвих сил буде підставою для погіршення самопочуття і неуважності. Не варто сьогодні підводити підсумки, приймати важливі рішення. Можливо, що тільки завдяки допомозі збоку вам вдасться зберегти зайняті позиції. В особистому житті намічається тріщина. Це був астрологічний прогноз на 1 листопада.